На цей рік, 2015-16 рік сезону, буде новий штам грипу, додатковий вірус ФОКЕ, плюс ще попередніх два штами грипу, які були попередні роки. Відповідно до цього рекомендують використовувати вакцину ВаксіГрип. Найоптимальніший період для щеплення – жовтень-листопад, кажуть медики. Щоправда, наразі вакцини від грипу в поліклініках міста нема. Та й на профілактичний укол в цьому сезоні зважилась поки лише одна жителька Хмельницького. В нашій аптечній сітці, яка розміщена у нас в поліклініці, поки що цієї вакцини немає. Вакцина йде в аптеку під замовлення. Вона повинна дотримувати зберігання холодового ланцюга, тобто холодильне обладнання повинно доставляти вакцину в аптеку, потім від аптеки ця ампула з вакциною повинна поступати в маніпуляційний кабінет. Остання от інформація, у нас була одна людина, яка щепилася ваксігрипом. Ціна цієї вакцини коштує приблизно десь 140 гривень. За ним спостерігає після вакцинування за цим пацієнтом медичний персонал і відпускають через хвилин 30-40 після вакцинування додому. Вакцинація проти грипу абсолютно безпечна і для дорослих, і для дітей, запевняють лікарі. Щоправда, щеплення аж ніяк не 100% гарантія того, що вас омине хвороба. Щеплення проти грипу відноситься до рекомендованих, тобто його повинні робити самі пацієнти за власний кошт, або це будуть кошти якоїсь організації. Від грипу треба щепити щорічно, тому що щорічно циркулюють нові штами вірусів грипу, які є актуальними в даному епідеміологічному сезоні. Якщо і захворіє, то буде переносити хворобу в легкій формі і не буде ускладнень після перенесеного грипу. В Хмельницькій інфекційній лікарні запевняють, випадків захворювання на грип у цьому сезоні ще не діагностували. Хоча в період міжсезоння хмельничани встигли таки підхопити гострі респіраторні захворювання. Особливо це діти, серед яких активно циркулює вірус парагрипу. Проявляється стенозуючим ларинготрахеїтом, обструктивними бронхітами, підвищенням температури тіла, ринофарингітом. Тобто оцей контингент якраз зараз і лежить в нас в лікарні. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.